Суперниця Даяни Ястревської відмовилася від продовження боротьби. Експерша ракетка світу Ангеліх Кербер зазнала травму у другому сеті. І одеситка вийшла до чвертьфіналу турніру у австралійському місті Аделаїда. У першій партії Даяна виграла 6-3, а у другій повела 2-0 з брейкопінтом. Поєдинок тривав 47 хвилин. Наступною суперницею Ястревської стане хорватська тенісистка Дона Векич, яка посідає 20-ту сходинку світового рейтингу. Нагадаємо, у листопаді минулого року українка перемогла хорватку на малому підсумковому турнірі в Джухаї.